вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин. Студія для вас працює Ірина Мороз. На календарі середа, 27 лютого. Про головні новини Рівного та області я розповім вам вже за мить. Треба знати, де ремонтувати. На колегії облдержадміністрації високопосадовці краю вирішили скласти список проблемних доріг, що потребують реконструкції першочергово. Окрім цього, чиновники вкотре підбили підсумки 2012 року, говорили про розвиток сільського господарства Рівненщини та рівень заробітних плат. Детальніше про ці та інші питання дивіться далі. Під час колегії облдержадміністрації посадовці Рівненщини звернули свою увагу на стан доріг краю та необхідність їх ремонту. Проте, аби привести до ладу транспортні артерії області, необхідно спочатку визначитись з переліком проблемних доріг. Тому наразі голови районних рад Рівненщини мають якнайшвидше подати списки доріг, що потребують ремонту першочергово. Треба ж боротися з цією проблемою, з цими дорогами, які посипалися і полізли. Тому ви, шановні колеги, представники районів, керівники районів, не сидіть, не мовчіть, так? А скажіть свою позицію, помовчите тут і поїдете, так? Проблема нікуди ж не дінеться. Окрім дорожніх питань, члени колегії також обговорили перспективи розвитку сільськогосподарської галузі, зокрема у сфері тваринництва. Останні роки керівництво краю докладає чимало зусиль задля збереження поголів'я великої рогатої худоби. Проте для звичайного селянина сьогодні утримання корови збиткове, а все через низьку закупівельну вартість молочної продукції. Тому Анатолій Юхименко звернувся до голів районних адміністрацій, аби ті тримали цінову політику під особистим контролем. У нас є мережа цих заготівельників, є мережа сільських рад. Візьміть на контроль заготівлю молока. І ціна 2 гривні 20 копійок, вона повинна витримуватися. Продовжуючи тему грошей, у ході засідання очільниця управління праці та соцзахисту населення у своїй доповіді розповіла, де на Рівненщині минулоріч найбільше заробляли. Серед регіонів України Рівненщини за розмірами заробітної плати посідає 14 місце. В розрізі територіально-адміністративних одиниць області найвищий рівень заробітної плати спостерігається у місті Кузнецовську – 5743 гривні, місто Рівне – 2602 гривні та Здолбунівському районі – 2556 гривні. Найнижчою була заробітна плата у Дубровицькому – 1805 гривні, Демидівському – 1832 гривні, Острожському – 1851 гривень. Зачитуючи минулорічні звіти, головуючим також доповіли щодо належного фінансування освітньої галузі. За попередній рік відкрито додатково 12 дошкільних навчальних закладів, з них в Золбунівському районі 3, в Демидівському, Зарічненському, Млинівському по 2, в Дубровницькому, Костопільському, Радивиллі по 1. В Острозькому районі утворено 5 навчально-виховних комплексів школа САД, утворено 4 школи дитячі садки в Горицькому районі, Володимирецькому, Рівненському, відповідно 2 і 1 школа САД. Крім того, в закладах дошкільної освіти області відкрито додатково 17 груп. Кількість дітей, охоплених дошкільною освітою, зросла понад 1000 чоловік. Загалом під час засідання колегії, посилаючись на минулорічні показники та враховуючи нагальні проблеми краю, чиновники напрацювали ряд ідей та практичних пропозицій, які найближчим часом повинні втілитись в життя. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Масло з олією, а крупи зі сміттям. 206 зразків продуктів відправили минулого року на перевірку в Рівненську лабораторію захисники прав споживачів. 82 з них виявили забракованими, що становить майже 40%. Це молочні ковбасні, хлібобулочні вироби, крупи, овочі та фрукти. Усі ці продукти спеціалісти інспекції з питань захисту прав споживачів виявили під час планових та позапланових перевірок. У зразках масла знайшли рослинні жири, у хлібобулочних виробах був занижений вміст цукру та завищений дріжджів. Крупи виявили зі збільшеною часткою нелущених зерен, а також сміття. Ковбаси відзначились завищеною часткою вологи. Овочі та фрукти були пожовклі, з бурими плямами чи механічними пошкодженнями. Про такі результати повідомляє Рівнепост РВ.UA.
Міський голова Рівного повернувся з Ірландії. Володимир Хомко днями взяв участь у дводенному форумі, що проходив у Дубліні, на тему боротьби з бідністю. Чи взагалі можливо її в нашій країні побороти? Свіжі ідеї у наступному сюжеті. На міжнародний форум, організований ООН щодо боротьби з бідністю, котрий проходив у місті Дублін, з'їхало чимало посадовців, в тому числі і делегація від України. Свої плани та стратегії боротьби з бідністю там озвучували як представники розвинених держав, так і країн третього світу. Були країни, які задекларували дохід на душу на одного мешканця в своєму місці, там 2-3 тисячі євро. Ми задекларували у нас в Рівному 238 євро. А були країни, які задекларували 20 євро. І, безумовно, не хотілося б брати приклад з них, бо сам Конгрес був присвячений боротьбі з бідністю в різних аспектах. Очевидно, що те, що хвилювало мерів африканських країн, нас не хвилює, бо, слава Богу, у нас таких проблем немає. Делегати, окрім теоретичних ідей боротьби з бідністю, також презентували чимало практичних. Так, до прикладу, у Дубліні існує безкоштовний сервіс мобільного перекладу різних документів, покликаний допомогти соціальній адаптації іноземних громадян. Не знаючи мови, важко заповнити якийсь бланк чи документ. От вони розробили таку програму, що ви, якщо приходите, ну, чи в банк, чи в якусь іншу установу, чи навіть в ресторан, і там є щось написано на англійській мові, а ви не можете розібратись, що з цим робити. Ви фотографуєте на смартфон, посилаєте по ММС по тому адресу, який вказаний і видається, і зразу слухайте, і вам тут же на вашій мові, яку ви задекларували, робиться переклад і рекомендації, що з цим документом робити. Ну і цим користується багато людей, задоволені такою послугою для людей незабезпечених. Бідна людина, за визначенням цього форуму, це та, що не має ані даху над головою, ані доступу до чистої води та бодай якогось харчування. Проте і для нашого міста Володимир Хомко декілька ідей взяв на замітку. А от питання їх реалізації допоки риторичне. Адже, за словами міського голови, на форумі він особисто переконався у тому, що Україна серед країн Європи та світу – єдина держава, де казначейство не перераховує кошти для місцевих бюджетів. Так, наше місто і досі чекає на свої 15 мільйонів. Ці кошти, звісно, не роздадуть безхатченкам, проте вони б дали змогу вирішити ряд господарських проблем міста. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. На здешевлення третини вартості житла Рівненщина отримає 5 мільйонів бюджетних гривень. Це дозволить надати підтримку для купівлі квартир майже 50 родинам. Жителі області, які перебувають на квартирному обліку, можуть скористатися цією регіональною програмою. У ній передбачена бюджетна компенсація 30% вартості квартир тим претендентам на новосілля, які готові заплатити 70% власним коштом. Торік жителі області одержали 2 мільйони 300 тисяч гривень фінансової безповоротної допомоги, повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Де чітка межа між порнографією та легкою еротикою? Що варто показувати на ТВ, а що ні? Та чи відповідають мультфільми, які дивляться українська малеча, усім нормам суспільної моралі? Про це та багато іншого сьогодні зі студентами Міжнародного економіко-гуманітарного університету бесідував голова Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі Василь Костицький. Яка доля очікує на НЕК? Та чи буде вона і далі фільтрувати український інформаційний простір, з'ясовувала наша Юлія Бублей. Зберегти інформаційний простір України цнотливим та не дозволити аморальності заполонити телебачення, пресу чи інтернет. Ось чим займається Національна експертна комісія з питань захисту суспільної моралі. Відтак вони накладають своє вето або ж рекомендують обмежити час виходу в ефір тих же телевізійних, кінематографічних чи рекламних продуктів. Національна комісія вимушено стала перешкодою для двох телевізійних каналів порнографічних, які пробували бізнесмени європейські просунути в Україну. Через Київ двічі ми їх не пустили, один раз через Хмельницький. Ми їх також не пустили. Свого часу комісія наклала своє вето на кліп гурту «Скрябін» «Мумій троль». Також нині поширюються плітки, що вони забороняють і дитячі мультфільми. Однак, як запевнив пан Костицький, це швидше комусь вигідний міф, аніж правда. Всі знають, що Нацкомісія заборонила «Сімпсони». Правда? Хто заходить в інтернет, 100% прочитає, комісія заборонила «Сімпсони». Що було в дійсності? Значить, комісія розглядала там 5 чи 10 мультфільмів за зверненням, ясна річ, до речі, з прокуратури. І визнала, що один мультфільм треба показувати в вечірній час.
тому що він суперечить вимогам захисту суспільної моралі. Про аморальність українського телебачення та про необхідність контролювати вихід в ефір навіть тих самих мультфільмів говорять і студенти МГУ. Кажуть, інколи соромно дивитися тебе, адже голубі екрани зараз заполонило насильство, розпуста та пропаганда нездорового способу життя. Ми можемо зустріти дуже багато моральних речей. Перш за все, це доволі багато реклами алкогольно-тютюнової продукції, яка є, на мою думку, особисту думку, є аморальною. Українське телебачення потрібно контролювати, оскільки доступ до всіх там телеканалів є у дітей. І такі речі, як показ якихось еротичних фільмів в недоступний час, там, ну, в доступний час, коли це все може подивитися діти, взагалі не є допустимим в нашій країні. Тому дуже добре, що є така рада, яка це все контролює. Проте діяльність комісії нині під загрозою. Міністерство юстиції вже підготувало законопроект, спрямований на ліквідацію НЕК з питань захисту суспільної моралі. Мовляв, вони дублюють повноваження Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Втім, з такою аргументацією студентство МГУ не погоджується та ревностно їх захищає. Немає подібного органу, який буде все ж таки контролювати не лише телебачення, а й журнали, газети, інтернет і тому подібні речі. Тому, якщо ліквідувати дану комісію, варто уявити, що буде з українським телебаченням, зокрема, з її моральною стороною. Окрім суспільної моралі та діяльності Національної комісії, пан Костицький говорив із студентами про кризу праворозуміння у нашій державі. Зокрема, подарував вишу і книгу власного авторства під назвою «Екологія перехідного періоду», аби студентство мало змогу зрозуміти всю глибину даної проблеми, а не лише задовільнятися поверхневими знаннями. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин. У нововідкритому перинатальному центрі практикуватимуть телемедицину. Таким чином, персонал закладу зможе в онлайн-режимі консультуватися з провідними фахівцями України. Сучасне обладнання встановили в операційних блоках, а також у відділенні інтенсивної терапії. Власне, саме із тамтешніми фахівцями, а в перспективі із закордонними, в режимі реального часу зможуть радитись рівненські лікарі. У планах створення мережі телекомунікацій між акушерськими відділеннями центральних районних лікарень та пологовим будинком Рівненської міської ради. Про це повідомляє прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Рівне перемогло на міжнародному фестивалі краси в Петербурзі «Невські берега». У відкритому чемпіонаті з перукарського мистецтва, нейл-дизайну та декоративної косметики. Участь у змаганнях професійності та стилю взяли більше тисячі представників країн пострадянського простору. Попри велику конкуренцію, Україні вдалося вибороти першість номінацій «Color Life». Із перемогою умілого майстра сьогодні вітали і наші журналісти. Цьому конкурсу вже більше 40 років. І скільки б рівняни не брали участь у фестивалі краси «Невські берега», жодного разу перемогу здобути не вдалось. Виключенням стала цьогорічна поїздка до Санкт-Петербургу. Там рівнянці Ларисі Косубуцькій вдалося своєю фантазією, ножницями та гребінцем вибороти першість в окремій секції «Color Life». На це урбаністичне диво сучасності викладач Рівненського навчального центру пані Лариса витратила всього 30 хвилин. Проте, зізнається, задум свого шедевру виношувала та обдумувала набагато довше. Стрижка була виконана по техніці несоєднені соєднення, тобто ви бачите, стрижка коротка, довольно-таки дуже носибельна. Я думаю, що кожна дівчина і жінка хотіла б мати таку стрижку. Оттінки довольно-таки дуже спокійні. Ви бачите, на чолці лілове і малахітове вкраплення на основі темних оттінків. У майстерності та фантазії вдалося обійти ідеї 50 конкурентів. Але успіх цей не був першим. Перемозі передував вдалий старт на відкритому турі чемпіонату України, розповідає директор навчального центру. Тиждень за буквально Ларисиним від'їздом побували в Тернополі на відбірковому турі чемпіонату України. І там теж наша команда зайняла 11 призових місць. І в тому числі Ларіса дві нагороди принесла, і всі наші викладачі, які викладають тут, вони всі принесли призові перемоги. І Лариса каже, воодушевившись, так сказати, перемогою попередньою, да, вирішила спробувати свої сили і в Невських берегах, і не зря.
Напередодні ж весняних свят пані Лариса порадила прекрасним рівнянкам, які після зимової холоднечі попрощались з головними уборами, як стильно та ефектно виглядати у новому сезоні. Саме головне, в принципі, для жінки – це ухожений, здоровий, хороший волос. Ну, зараз повертається мода класичних романтичних стилів. Да? Це класика 20-х годів, прически, волни. Да? Потом возвращается мода 50-х, 60-х годов. Это стиль твиги, да, бабеты. То есть оттенки более спокойные. То есть более натуральные, шоколадные, карамельные, мягкие, с легкими вкраплениями каких-то золотистых прядей, более медных прядей. Що ж до планів, після довгоочікуваної перемоги представники навчального центру, склавши руки, не сидітимуть. На їх рахунку вже є 30 кубків. Відповідно, за новими досягненнями, в перших числах квітня майстри поїдуть до столиці на чемпіонат України з перукарського мистецтва, нігтьової естетики і макіяжу. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Більше можете знайти на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Набирайте сил та ентузіазму, адже весна із своїми пахощами та сюрпризами вже не за горами. Я ж прощаюсь з вами. Дякую, що з нами. На все добре.